Пане Олександре, що сьогодні може стримати Лукашенка відвернутися від ідеї Московії? Об'єднатися, чи може сьогодні ще тиснути захід, чи може це зробити Америка, чи це зробить вулиця? Ваша думка скоріше залишилося лише внутрішні чинники, які може Лукашенко цього відвернути, бо треба розуміти, чому він йде на злуку з Росією. Це не питання політичного вибору, це не питання вибору навіть певних альянсів безпекових, це питання фізичного виживання Лукашенка, його сім'ї, його майна і всього, що з ним пов'язано. Росіяни крок за кроком ставили його в таку позицію, що в нього не буде іншого вибору з точки зору власної безпеки, як піти е, в Москву, як піти на цю злуку. Тому все питання лише в тому, що а – або змінити Лукашенка, Б, або створити в середні країни такі умови, що він буде убезпечений і без участі росіян. На жаль, я поки не бачу умов ні для першого, ні для другого. Власне, білоруси, вони свободолюбивий народ. Вони виходили, вони показали свій протест, молодь вони вони сказали свою думку і зробили це як українці свого часу на вулиці. Чи може розвиватися чи можуть розвиватися події на території Білорусі за сценарієм України? 2014 року наразі залучення росіян в ситуацію в Білорусі набагато більше ніж було у нас. Тобто у нас є вже інформація про те, що росіяни підтримували режим Януковича на заключних етапах от, фізично підтримувалися на увазі на заключних етапах революції гідності. На жаль, росіяни вміють вчитися на своїх помилках, тому вони фізично військами на місці підтримували режим Лукашенка майже одразу. Як ми бачили, у них не було надії на білоруські війська. У них була дуже слабка надія на білоруських силовиків. Що в принципі нам. Позитивно каже про те, що білоруська армія може відвернутися від Лукашенка. Ми пам'ятаємо, скільки разів він міняв міністра оборони за останній час. Ми пам'ятаємо, які в нього питання до голови силовиків. Тому, в принципі, я не думаю, що це буде український сценарій. Це, на жаль, може бути більш агресивний і більш апресивний сценарій. На які однак у білоруського народу ще є шанси на перемогу. Хочеться, хочеться сподіватися. Так. Я хотів з вами ще поговорити про реакцію Європейського союзу. Зокрема, чи могла б вона бути жорсткішою? Чи могли б вони напряму сказати слухай Путін, забирай своїх мігрантів, яких ти літаками, звідки хочеш звозив чи фінансував і ніяких тобі північних потоків? Два нічого, все. Перекриваємо Знову ж таки. На жаль, це було комплексне явище, яке важко було. Важко було європейському союзу загострити саме на цьому, тому що ми пам'ятаємо, що на момент початку розвитку міграційної кризи ф'ючерси на газ для Європи грудневі зросли в два рази. Угу. Каз... Ф'ючерси на лютий просто перестало торгуватися з російської сторони. Газпром відмовився повністю від своїх слів про наповнення газогону ямал Європа. І це вже не кажучи про українську ГТС, яку казали, що в 22 му ми виконуємо зобов'язання. Про питання на 21 перший відповідати відмовилися. Тобто, так можна було зайняти більш жорстку позицію, але ми згадаємо, хто мафії займати Меркель, яка вже йде на політичну пенсію, і Макрон, якого наступного року перевибори. Що в що в тій ситуації м, треба було ще більше погіршення ситуації для їх адекватного реагування. І війська на кордоні з Україною стали такою ситуацією, і ми бачимо, що і питання з мігрантами одразу майже розв'язалися. От про війська і на кордоні е, зараз, так російсько-українському, і я запитувала пана В'ячеслава про це про можливість, не дай Боже, військового вторгнення Росії з боку Білорусі. На вашу думку, це можливо з яких умов? Е, це можливо за умов початку повномасштабної агресії проти України наразі. Інсайдери із генштабу російських збройних сил, і інсайдери з американської сторони, як це показує американська преса, не ведуть розмову про повномасштабне вторгнення. В той же момент іде розмова А про посилення військ ДНР і ЛНР, Б про нанесення точкових проривних ударів на основні українські міста. На жаль, вже зараз можна констатувати, що половина збройних сил Республіки Білорусь знаходиться під командуванням головного штабу збройних сил Російської Федерації. І ми розуміємо, що саме з території Республіки Білорусь можна нанести удар і по Києву, і по Житомиру, і по Чернігову. Тому, на щастя, наша Міноборони вже розглядають такий сценарій. І відповідно, хоча ці документи закриті, але ми знаємо, що проробляється сценарій реагування на таку агресію? Як ви думаєте, чи зараз через ось цю ситуацію на кордоні більше поляки зрозуміли Україну? Знаєте, коли раніше була підтримка, приїжджали там і трикутники в нас були, так Литва, Польща, Україна, і вони говорили там, що вони занепокоєні, вони нам дуже і співчувають, і готові підтримувати, допомагати. Коли в них от. Ця ситуація дестабілізувалася так на кордоні. Чи е, зрозуміли вони на практиці українців? знаєте, дуже мінімально те, що пережили ми, а, і чи почнуть вони е, якось робити якісь кроки, можливо, жорсткіші дипломатично? Саме країна окремо Польща. Насправді так, насправді поляки ну, хоча на ситуації не порівнювані, але будемо циніками. Вони зрозуміли, як цю ситуацію нашу в тому числі можна використати. Вони побачили, що коли... Що не все спокійно, і що не тільки Україна може стримувати ось тут роками. Абсолютно і що Польща також може взяти на себе роль е щита Європейського союзу. Зважаючи на їх конфлікт з Брюсселем щодо конституційного суду, для них це зараз ідеальний момент, щоб виступити і за себе, і за Україну, і за Балтійські країни, і сказати, що єс. Yes, ми заради вас майже жертвуємо своїми громадянами. Україна добрі. жертвує. Так. так ідіть на певні поступки, давайте домовлятися. І для України, якби це це нічно не звучало, такий конфлікт також буде позитивом. Позитивом в плані що давайте, якщо ми говоримо не про щось таке дуже стратегічне, так. так позитивом для України в плані якихось домовленостей, столу перемовин, зміни мінських домовленостей, і що нормандська четвірка якось щось переформатується, чи це може бути. Ближчий крок до НАТО, що це нам дасть практично? А, що це вже дало? Почнемо з цього. Ми бачили, росіяни опублікували часткову переписку із Парижем і Берліном ага. стосовно нормандського формату. Що в принципі в дипломатії неприпустимо опублікувати таку переписку, але це росіяни, цього можна було чекати. Ми вже побачили, як змінилася риторика і французів, і німців. Що тепер уже не йде розмова про діалог з Донецьком і Луганськом, який до цього вони пропускали, вже не йде розмова про певний інший режим, окрім як доступу до українського кордону, як вони кажуть, до всієї території України, включно з Донецькою Луганським, незважаючи на терористів. Тобто. Перше плюс це зміна риторики. Ми вже бачимо, що це абсолютно проукраїнська позиція без жодних заперечень. Другий плюс, який може бути, це дійсно актуалізація переговорних форматів і актуалізація їх зміни, тому що в тих же документах і в останніх заявах Макрона чітко кажеться, ми бачимо, що Росія торпедує нормандський формат. Ми бачимо, що це цілеспрямована акція. Це не те, що не виходить поговорити. Росіяни не дають говорити. Отже, це певне нова... говорять, що їх там немає. Їх вони немає. Говорить, їм їм це не треба. Звісно, це говорить не лише про те, що Нормандію можна відроджувати, а що робити нові формати. А це й залучення США, США, а в. це і більш дієві формати, а це й нові домовленості, і це в кінці кінців нові правила гри. І це для України буде величезним плюсом.